вбитий. Хочеш жити? Бігай, стрибай і повзай. Передова під Горлівкою. Зараз це один із флангів того самого відомого на весь світ пекельного бахмутського напрямку. Йдем тепер лівою стороною. По лівій стороні йдем. Якщо пташка в небі, стаємо під дерево. Оцей проміжуток. Вони нас звідти бачать. Нам пройти через ту дорогу і там до тих кущів. Вони нас тут бачать. Секундочку. Військові час від часу нас смикають. Дивитися треба не тільки в об'єктив камери, а ще й під ноги і на всі 360. Слухати, звідки стріляють, бо це не комп'ютерна гра. Тут дублів не буде і додаткових життів нема. Щоб розуміли, яка тут буває щільність вогню, ось, бачите, повністю дерева скушені, все пристріляно. І трупи російських солдатів переконливо свідчать, це місце, де в одну мить можна зіткнутися з ворогом у ближньому бою. Ми підійшли до місця, де безпосередньо відбувалося боєзіткнення наших бійців і розвідувальної групи супротивника. Ну, як бачимо, для останніх це закінчилося не досить добре. Ось вони лежать запаковані в чорні пакети. Це вже дуже близенько. А вони прострілюються, пролітають туди-сюди. А то стрілкове прибуває. Так, так. Гудить щось. Гудить, пташка летить. Якщо не наша, то зараз. То відчуєте. То щось велике летить. Так, все, я вам кажу знімати. Ну що, знімаємося. Наші провідники Петро і Василь – молоді, відчайдушні хлопці зі Львівщини. До 24 лютого мали абсолютно цивільне життя. Петро будував дороги. А думали, да, рік тому, що доведеться? Да? Ніхто нічого такого не думав. Почалася повномасштабна війна. 10 година зранку вийшов з хати. Ну, в 6 годині друзі подзвонили, які зі мною ще тут служать. Це наш клон? Так. Наші по нашому. Тепер хлопці стали справжніми воїнами, і не тільки, ще й водіями-асами по бездоріжжю, яке прострілюється вздовж і впоперек, мчать на шаленій швидкості, бо тільки вона тут дозволяє не стати мішенню у прицілі ворога. Армійські водії після війни можуть запросто працювати, влаштовуватися десь на ралі, бути пілотами. Я думаю, що вони впораються з будь-якими дорогами. Після війни і нашої перемоги у хлопців багато планів. Створити родини і відбудувати те, що зруйнували російські загарбники. Скрізь, де приходить русський мір, так званий, ми бачимо ось таку картину. Це була школа. Тут вчилися діти, тепер сама руїна. Ну, вони живого місця не лишають. Вони все зрівнюють. Лишається тільки один бетон, фундамент і все. І загиблих своїх московські ординці не забирають. Не знаю, напевно, що їм все одно на них. Ну, скоро потеплішає. Закопувати їх на позиціях, ну, немає можливості, як такої. За білого дня нам пощастило. Могли бути прильоти, могли їхні дрони літати. От те, що дає Генштаб у зведеннях, там кожен день там, до тисячі, там, більше тисячі, як вигадаєте? Я думаю, що більше, просто не все подає. Ну, там ліквідували одного-двох сепарів. Таке. Могли подати, могли не подати. Бійці певні, окупантів на нашій землі скоро не буде. Донбас відродиться і Україна розквітне. З Донеччини, Бахмутського напрямку. Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».